Ворожу літературу на макулатуру, а гроші на ЗСУ. Дніпровські волонтери збирають російськомовні книжки на переробку. А на кошти з них закуповують обладнання одній з бригад повітряних сил, яка боронить Дніпропетровщину. Скільки вже назбирали ворожою літературою та що придбали далі? Добрий день. Доброго дня. Ми принесли вам книжки. Чудово. Тримайте. Так, а що ви нам принесли? Давайте подивимось. Павло разом зі своїми колегами збирає російськомовні книжки на макулатуру з травня. Каже, у такий спосіб позбуваються ворожої літератури. Шедеври руської живописі. Колись наші люди витрачали великі кошти на ці книжки, а зараз це вже сміття. Російськомовні книжки – це мотлох радянських часів. Там була пропаганда, яка не відповідає дійсності. Тому волонтери нашого фонду вирішили таким чином боротися з цією пропагандою на тому фронті, на якому можливо це зробити. Збирають волонтери картон, папір і газети. Та в основному орієнтуються на російськомовні книжки. Толстой. Анна Кареніна, Толстой. От не люблять Толстого наші люди. От Дніпро. «Ріка героїв» з радянською зіркою. Навіть таке приносять. Це видання 1983 року. Найексклюзивніше приносили, це була енциклопедія 2014 року, надрукована в Санкт-Петербурзі. І на мапі, в цій енциклопедії, на мапі України вже не було. Вся Україна була частиною Російської Федерації. Літературу приносять більш молоде покоління. Більше люди похилого віку, вони, на жаль, не приносять. Вони кажуть, що це от ми купували, правильно кажете, це коштувало великі там грошей і так далі. А молоде покоління збирає дому, збирає у батьків, приносить. Волонтери збирають ворожу літературу на переробку. На кошти з них закуповують обладнання для однієї з бригад повітряних сил, яка боронить Дніпропетровщину. Свою акцію назвали «Очі для ночі». Вже на сьогодні 12 тонн. Російськомовної літератури не потрібно, орієнтовно 52 тисячі гривень. До нас звернулася одна з бригад повітряних сил України. Вони кажуть, що дуже багато шахедів долітає до Дніпропетровщини, але вночі вони їх не бачать. Кажуть, нам треба прожектор, який може засвітити, щоб ми могли побачити, відстріляти. Ми почали шукати це обладнання і знайшли, що є такий ліхтар, який світить на 3100 метрів. І для того, щоб вночі можна було побачити, ми назвали, що це очі для ночі. Принести російський непотріб можна до волонтерського центру з понеділка по п'ятницю – з 10 до 15. За детальною інформацією звертайтеся за номером, що на екрані. Принось російськомовну макулатуру, підтримай ППО Дніпропетровщини, скинь мотлох, допоможи ЗСУ. Світлана Пархомук, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».